Неприятный сюрприз сегодняшнего дня. Львовские пенсионеры вынуждены платить за проезд в маршрутках. Сколько и почему, знает Галина Якушко. Пенсионеры во Львове теперь должны платить за проезд 5 гривен. Такое решение приняла Ассоциация перевозчиков города. Говорят, руководствовались законами. Дескать, в них не предусмотрена бесплатная перевозка людей пенсионного возраста. А им надоело быть меценатами. Кожен пільговик в місті здійснює 4 поїздки в місяць. Ми не доотримуємо при такому в такій ситуації 415 мільйонів гривень в рік. Ці люди користуються пільгами, дякуючи грошам, які би мали піти в доходи підприємства. Марія Борис, 78 лет. Маршруткою пользується по нескільки разів в день. Говорить, тепер її скромний бюджет почне тріщати по швам. У мене тиск, і ще кажуть, що якийсь злоякісний. То я по лікарях і в железнодорожно, і коло себе, тому що я часто їжджу. Я не можу навіть зрахувати, скільки я їжджу. Впрочем, молодые львовяне радуются. Дескать, большинство пенсионеров работают и пользуются бесплатным проездом. А теперь в маршрутках станет свободней. Добре, тому що на роботу практично неможливо добратися. Рано їдеш в пенсіонери, в обід пенсіонери, вечір пенсіонери. Я б думала дати їм частину суму грошей, і щоб та людина думала, коли їй потрібно їхати. Впрочем, перевозчики можуть і далі возити пенсіонерів безплатно, але при умові, що їх розходи покроють із місцевого бюджету. Львівська міська рада чи будь-яка інша сільська селищна міські ради мають право своїм рішенням встановити додаткові пільги, прийняти рішення, яким там компенсувати перевізникам, самостійно, не чекаючи якихось там рішень Верховної Ради. Во Львовском горсовете денег на такую компенсацию нет, говорят чиновники. На перевозчиков уже пожаловались в Укртрансбезопасность. Пенсионерам предлагают пользоваться коммунальным транспортом, то есть трамваями, троллейбусами и частью муниципальных маршруток. Если держава дает пільги комусь, то має фінансово забезпечити реалізацію цих пільг. Місто нічого не може зробити, я правильно розумію? Місто може зробити що? Віддати весь бюджет на оплату пільгового проїзду? Бесплатным проезд все же остается для 25 других категорий граждан, а именно инвалидов, детей из многодетных семей, пострадавших во время Чернобыльской катастрофы. При этом перевозчики предупреждают, это не последнее нововведение для львовян. В ближайшие 2 месяца они планируют поднять стоимость проезда до 7 гривен. Галина Якушко, Юрий Голубенко. Подробности телеканал Интер. Львов.